Українське табу та повернення на батьківщину понад 20 тонн турецьких помідорів. На Черкащині напередодні виявили 22 тонни овочів, які були заражені шкідником. Зафіксували випадок везення паразитного вантажу на митному пості Уманський. Інформацію підтверджують в обласній фітосанітарній інспекції. У свіжих томатах із Туреччини тамтешні профільні фахівці виявили карантинний організм. Через це овочі не допустили на ринок Черкащини. Мовляв, увесь вантаж був заражений південноамериканською томатною міллю. Партії помідорів зі шкідником повернули до країни походження. Додам, профільні фахівці повідомляють, такий вірус може нашкодити громадянам лише в городніх справах. Однак для розмноження подібних паразитів Україна має несприятливий клімат. Натомість, у разі потрапляння цього вірусу до теплиці, той може розмножатися та заражати томати протягом усього року. Мовляв, подібні спроби везення паразитних помідорів фіксують і в інших регіонах нашої держави.